Семеро загиблих, серед них двоє дітей, поранених більше трьох десятків. Це наслідки атаки на Вільнянськ, що за 20 кілометрів від Запоріжжя. Окупант вдарив по місту двома ракетами, а в суботу надвечір поцілив знову по супермаркету. Пошкоджені житлові будинки, поруч жодного військового об'єкту. Подробиці в репортажі Олени Каптюх. Росіяни вгатили по центру Вільнянська двічі. Ракетний удар убив сімох. П'ятьох дорослих і двох дітей. Двоє дітей загинувших. Один травмований, да. Загинувший. З тої сторони також один загинувший, як мінімум. Вогонь охопив великі магазини та крамниці, розбиті будинки, автівки та інфраструктура. Та ворог не зупинився і вдарив повторно. Під ударом опинилися звичайні родини із дітьми. В центрі Вільнянська, розповідають свідки, був повний хаос. Пишуть, що ваша Даринка загибла, 10 років дитині. Мама в реанімації, вони пішли там на Чебуречну. А чоловік бачив, як дитина згоріла в авто. Приїхала за малими ж сюди, і якраз я застала вторий прильот. І мені трошки волною дало, зараз ухо заложене. Вільнянськ – невеличке містечко, де всі один одного знають. Люди кинулися допомагати пораненим ще до приїзду рятувальників. Є люди, які були близькими, з якими ми спілкувалися, і дівчина обгоріла прямо і винесла труп уже. На місце удару прибуло з півсотні рятувальників. Не лише місцеві, а й з Запоріжжя. Пожежа ліквідована. Горіли приватні магазини, приватний будинок, а також декілька цивільних автівок. Це були торгові павільйони, тут була оренда, тут були шаурма, тут продавалася, тут був салон краси, там згорів чоловік в машині. Ну, дівчата із салону краси повискакували через вікна, бо не знали, що їм робити. Наразі слідчі документують цей воєнний злочин. В прокуратурі підтвердили удар двох ракет, яких саме наразі з'ясовують. Із Запорізької області Олена Каптюк, Дар'я Зирянова, на Україна Марафон. Єдині новини.